просто було, ніхто би не хотів залишити на мене. Ми зараз не можемо ніяк. Ну, звичайно, ще хтось дати, ми можемо. Валера, мені Саша дати. Дивіться. Зараз ми не можемо ніяк ідентифікувати між собою. Це буде просто предмет, кожен номер, ніяк. Я не можу. Да-да, ідентифікувати між собою і ти можна бути окремо, так? Спільно, то вже хай маркування. Це було місце було, ніхто би не хотів залишити на мене. Я понял. Нагальний, да, фотка? Нормально, в хорошій якості, да? Тепер дивися, я поставлю тобі на кавзу цей. Ні, давай може виносити, на білу бумагу ставити. Я спочатку їх так сфоткую, типу як вони були, там ставлю на кожний. Перший. Другий. Ні, пакувати.